you gotta be better than a King Stony. This my mother, then your skin start bleed. So don't bother mess with my mommy, with my mommy, with my mommy. Стартувало свято Дня захисту дітей у Кобиляках з відкриття сучасної трибуни для юних футболістів. Встановити її вдалося завдяки перемозі Кобиляцької ДЮСШ у конкурсі «11 на 11 чемпіонів. Футбол заради розвитку молоді та регіонів». Займається в нашій спортивній школі понад 500 дітей. Матеріально-технічна база в нас на сьогоднішній день. Ви самі бачите, що ми, мабуть, за минулий рік наша обласна федерація визнала найкращою спортивною школою в розвитку футболу. Ми проект реалізуємо для того, щоб успіхи були в майбутньому, як мінімум. Да? А в першу чергу, щоб людям і дітям було комфортно займатися спортом, зокрема футболом. Привітали малечу з перемогою в цьому проєкті представники місцевої влади та народний депутат України Артем Вітко. Він подарував юним спортсменам подарунки. У мене папа тренер, він мені піддав, щоб я ходила на футбол. Я стараюся як можна більше ходити на тренування і грати як можна краще. Я коли виросту, я хочу стати футболістом. Свято продовжилося у центрі міста. Діти пройшлися святковою колоною головними вулицями міста. Тут кращі вихованці творчих та спортивних колективів. Головне ж дійство розгорнулося на імпровізованій сцені біля відділу освіти. Тут діти співали, танцювали, декламували вірші, брали участь у різних майстер-класах та конкурсі малюнку на асфальті. Кращих народний депутат України Артем Вітко нагородив призами. Кожного року на цьому святі, ну ніколи не доводилось вигравати нам такий супер подарунок. Як подарунок? Гарний. Да. Що найцінніше? Солодощі? Пеніборд. Сам Артем Вітко виховує двох синів. Саме тому він впевнений. Допомагати, приділяти увагу і захищати дітей потрібно щодня, а не тільки в їхнє міжнародне свято. Без дітей в нас немає майбутнього, немає життя. Тому дуже важливе свято. Сьогодні ми бачимо, скільки малечі сьогодні тут, як цікаво їм. І це найважливіше. Наймолодшому привезу машинку, вже купив, а найстаршому навіть не знаю, ну там такі запроси, що навіть не знаю. Юлія Хаврель, Павло Бардиш, телеканал «Центральний».